смак солоноватий, резиновий від голубої глини та вишковий. Мені подобається, дуже смачно. The taste is rubber. Rubbery, salty and creamy. The rubbery taste is from blue clay. Guys, if you like my content, you can support me on Buy Me a Coffee. You can do it once or you can buy a monthly subscription. There are 8 levels to choose. You can get early access, exclusive videos, private lives, and many more bonuses. The link is in the description. Друзі, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене трьома способами. Перший – Buy Me a Coffee. Там можна зробити одноразовий донат або придбати місячну підписку від 1 долара. Там є 8 рівнів. На кожному рівні різні бонуси, такі як ранній доступ до відео, ексклюзивні відео, закриті прямі ефіри і багато-багато іншого. Другий спосіб – це Donate.ua, донат від 10 гривень. І третій спосіб – це просто скинути на мою картку Монобанк. Всі ссылочки будуть в описі відео.